У вересні цього року в Україні відбулася найважливіша реформа у галузі містобудування. ДАБІ припинила існування, а на заміну їй було створено Державну інспекцію архітектури та містобудування. При цьому, анонсуючи запуск ДІАМ, в уряді заявили, рішення про необхідність проведення перевірок прийматиме не чиновник, а система. І взагалі цифровізація та автоматизація дозвільних процедур є одним з головних пріоритетів. А от відсутність комунікації з чиновниками заощаджує час отримувачу адмінпослуги та нівелює корупційні ризики. Нині ж Кабмін затвердив ще один законопроєкт у цій галузі, що передбачає в свою чергу впровадження технологій інформаційного моделювання у будівництві. І знов таки, анонсуючи вже цей документ, в уряді заявили, застосування цих технологій у будівництві дозволить відійти від застарілих, так би мовити, і забюрократизованих виробничих процесів, ну, а також дублювання робіт. Але чи дійсно це так? Та наскільки нова система допоможе підвищити якість контролю от на всіх етапах будівництва? Далі про це і говоримо із гостем нашого ефіру. Це Олександр Терещенко, експерт у сфері будівництва проєкту з розробки другої черги інформаційної системи «Єдина державна електронна система у сфері будівництва». І він вже з нами перебуває на прямому зв'язку скайпом. Вітаю вас, пане Олександре. Привіт. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. І от якщо можна, то давайте одразу більш детально про ось цю нову систему. Та й, власне кажучи, про необхідність для вітчизняної будівельної галузі. Адже технологія інформаційного моделювання будівель, хоча і застосовується у більшості країн, ми ж тож знаємо, що в Україні вона є достатньо молодою. Уряд тільки минулого року затвердив концепцію впровадження ВІМ-технологій і називає цю концепцію одним з ключових кроків цифрової трансформації будівництва. А от для чого вона безпосередньо нашій державі? Розкажіть більше детально. Перше, уряд прийняв розпорядження тільки в цьому році. Тобто в минулому році це було розроблено і все було готове, але прийняли, за моєю інформацією, 17 лютого цього року. До цього розпорядження були деякі заходи, які повинен розробити Мінрегіон. І що це дасть на нашому ринку? Це, якщо описати, що таке BIM, це цифрова модель, Building Information Model або моделінг, тобто модель або процес проєктування. 10 років тому в нас не було такого хайпа про BIM, і це називалось цифрова модель об'єкта. Наразі це допоможе, скажімо так, автоматизувати і об'єднати всіх учасників будівельного процесу над створенням цифрової копії майбутнього об'єкту. І використання на всьому житловому циклі дозволить мінімізувати помилки в, скажімо, реалізації, в переробці цих питань і прийняття своєчасного рішення всіми учасниками проєкту. Просто хочу тут одразу уточнити, якось ця нова система, вона позначиться на дозвільній документації, чи позначиться взагалі? Позначиться. Наразі у нас в електронну систему будівництва завантажується проєктна документація в цифровому вигляді, підписується цифровим підписом відповідальними особами, подається на експертизу. Після запровадження BIM буде можливість додатково завантажити цю цифрову модель. І ідеально було б, щоб ми могли вийти на будівельний майданчик, буде паспорт об'єкта, стенд такий, на ньому можна сфотографувати і завантажити цю модель. Це було б ідеально, але для цього тут потрібно зробити багато кроків для того, щоб збирати ці моделі. Прикладом може бути, наприклад, Сінгапур, де вони після запровадження через експертизу в них збираються об'єкти з площею більше 4000 квадратних метрів. Тобто це на державному рівні обов'язково при подачі на експертизу, якщо площа об'єкту свише 4000 квадратних метрів, обов'язково збирання таких моделей. У нас це буде для об'єктів СС2, СС3, і обов'язковим це тільки для бюджетних витрат, скажімо так,
бюджетних об'єктів. Ну, бізнес вже може використовувати за своєю точкою зору, раціональністю там і так далі. Пане Олександре, скажіть, а як ви вважаєте, чи не буде тут у нас в Україні певного дублювання функцій з тією системою, що перебуває у відомстві ДІАМ? Адже тут мова теж і про дозвільну систему певною мірою, або тут все ж таки йдеться більше про технічне обґрунтування? І у цілому, от як відбуватиметься взаємодія? Відбуватиметься, ну, тобто це інтеграція, скажімо так, цифрової моделі для використання, ну, в тому числі інспекторами. Ну, наприклад, якщо ми завантажили цифрову модель об'єкта, і там ми візуально бачимо і можемо покрутити там розрізи зробити і витягнути всі параметри по цьому об'єкту, і ми бачимо, що там 9 поверхів, то там не збудується 18 поверхів, ну, тому що цифрова модель, вона як копія майбутнього об'єкту, який вже буде, який погоджений, на який виданий дозвіл інспекторами там ДІАМ або Державного архітектурно-будівельного контролю. Тобто в нас при децентралізації там більше 101 органу, який видає дозвільні документи. І, скажімо так, не буде, неможливо буде зробити один проект, а збудувати якби інший, тому що відразу це буде видно при будь-якому, ну, будь-якій людині, яка зможе мати доступ до таких моделей. Зрозуміло. Тепер, якщо можна, я хочу трохи більше поговорити про зміни, що вносяться до низки законів. Ось дивіться, зокрема, про регулювання містобудівної діяльності, про архітектурну діяльність, про публічні закупівлі та навіть про будівельні норми. Які це зміни? І чи допоможуть вони от хоча б трішки вирішити ситуацію з постійним порушенням будівельних норм, про які ми багато чуємо та знаємо, про які ви вже говорили? Дивіться, для запровадження, ну, наприклад, для Прозора, для закупівлі і так далі, вводиться, ну, скажімо так, планове збільшення просто питомої ваги для використання таких об'єктів, тобто збільшується питома вага при тендерній, ну, пропозиції при участі. Інші закони вносяться в основному, це назва, можливість подачі цих документів і в склад і зміст, наприклад, проектної документації, потім будуть внесені зміни, які дозволять не тільки, скажімо так, описувати обов'язково розділи, які будуть подаватись на експертизу і повинні бути, а й буде цифрова модель об'єкту. Але потрібно розуміти, якого об'єкту, тому що в нас, ну, не всі розуміють, що ми будуємо. Тобто в нас є об'єкт, ну, скажімо так, будівництва, так? Згідно класифікатора ДКБС, це будівлі споруд, не всі розуміють, що, наприклад, там тротуар чи велодоріжка – це теж окремий об'єкт, який має свою класифікацію, він, в принципі, повинен мати і свій окремий паспорт, ну, на такий об'єкт, і це все повинно формуватись, скажімо, зведений комплекс об'єкту, і тоді ми будемо бачити чітко, якщо ми змоделювали на етапі проєктування зелені там газони, дерева, спортивні майданчики, то вони будуть збудовані, а не будуть, наприклад, там тільки паркувальні майданчики і або забудовано на зелених зонах знову якась висотка. Знаєте, тут є ще один важливий момент, який я не можу оминути, адже от експерти кажуть, що одним із таких важливих технологій, моментів цієї технології є от мінімізація бюрократичних авітах і корупційних ризиків. А яким чином це можна зробити? Ви погоджуєтесь? Ну, будь-яка цифровізація наших процесів, вона, ну, дозволяє відкрито дивитись на ці об'єкти. Ну, наприклад, якщо в нас будується житловий будинок, і ми бачимо за документами житловий будинок, то це не буде церквою за документами, а житловий будинок, ну, по факту реалізації цього об'єкту. Або, ну, ми знаємо таку маніпуляцію. Вона... Але так, такі приклади навіть є, ми знаємо. Так. Тобто ця маніпуляція, вона буде більш відкритою, ну, дозволить прибирати цю маніпуляцію, відразу реагувати, ну, тобто візуально навіть бачити, що це за об'єкт.
А скажіть, будь ласка, а чому ми, приміром, зараз от не плануємо тоді розвивати дороги в Києві? От ми бачимо, що все забудовується багатоповерховими будинками. Місто потерпає від транспорту надмірного. Що тут можете сказати? Ну, якщо відкрито сказати, йде нерозуміння або, можливо, неправильне управління нашим процесом, ну, тому що я, наприклад, якщо аналізувати, в мене система бізнес-аналітики в будівництві Нора, як стартап, і якщо подивитись, наприклад, парки, які в нас будуються, то я не бачу дозволів і не бачу актів про введення в експлуатацію цих об'єктів. Тобто ми не розуміємо, що все, що в нас будується, потрібен бути там дозвіл, бути всі експертиза цього об'єкту, всі відповідальні особи зареєстровані в єдиній системі будівництва з відповідальністю. Ми ввели об'єкт в експлуатацію, після цього почався гарантійний період експлуатації, за яку несуть відповідальність всі учасники ринку. Це один із важливіших моментів, тобто ми повинні передати цей об'єкт і експлуатант повинен його прийняти. Згідно законодавства, я теж не бачу, ну, в нас з 2011 року ми передаємо і, ну, скажімо так, завершаємо об'єкт, але експлуатанти в більшості випадків не приймають, ну, на баланс в експлуатацію ці об'єкти. А чому тобто, так відбувається? Ми... Знову ж таки, корупція, тут можна говорити про корупцію в великих розмірах? Я не думаю, що корупція, я думаю, що це просто не зарегульованість якихось процесів, можливо, спеціально прибирали, скажімо так, учасника цього експлуатанта з процесу для того, щоб мінімізувати цю корупцію, тому що якщо це державні об'єкти, то, ну, скоріш за все, це додатковий такий елемент корупції, який може випливати. Тобто ми не приймаємо об'єкт, поки ви нам там не занесете кошти, тому ми повинні розуміти, що експлуатуюча організація – це теж учасник будівельного ринку, але в електронній системі, в законодавстві я цього не бачу. Ну, це так, як є, в мене це болить, тому, можливо, хтось почує і скаже, чому немає, чому в нас ці учасники, вони… Ну, десь за регуляцію, а, от, або ви знаєте, ми про них навіть не згадуємо. Ви кажете, вам болить. Я розумію, отже, так само от всім киянам і от багатьом болить те, що от в столиці не розвивається інфраструктура. Тобто будуються нові висотки, а дороги тим часом не будуються. Тобто владу міську не цікавить, в принципі, оцей аспект. От чому так відбувається? Тому що, ну, знову ж таки, виходить так, що вигідніше набагато будувати, тому що це заробіток, багатоповерхові будинки, а от за дорогу ніхто не заплатить. Чи от, мені здається, що от тут теж велике питання. І всі про це знають, але всі про це мовчать. Дивіться, те, що кажуть, що не будується, воно, ми просто цього не бачимо. Якщо подивитись, наприклад, за 2018 рік в мене була аналітика, і вийшов лідер будівництва в Києві, ну, за кількістю об'єктів, ФФУ Production, здається. Тобто вони збудували 50 чи 60 футбольних полів, тобто це реконструкція, застелили новим покриттям, але майже ніхто цього не побачив. Це можна побачити тоді, коли ми беремо населений пункт, робимо аналітику, дивимося за кількістю або за типом об'єктів, і ми бачимо реалізацію цих об'єктів. Тобто електронна система в будівництві і використання цих даних для аналізу нам дозволить, ну, розуміти. Тобто, якщо б я не проаналізував, я б не бачив проблему, що у нас в Зеленбуді немає будівельних об'єктів. Так? Якщо Київ... Вони є, але вони не в таких, я перепрошую, вони є, але вони ж просто не в таких масштабах. Тобто ми бачимо, що якщо ми порівняємо, скільки будується, приміром, нових висоток і нових житлових комплексів, як в Києві, так і за межами міста, і порівняти це з новими дорогами, там, з новими якимись транспортними розв'язками, то ми розуміємо, що це дві неспідставні просто речі. І ми бачимо, як з кожним днем все більше столиця потерпає від заторів. І якщо вранці це були затори тільки у години пік, коли було там основне навантаження на дороги, то зараз це протягом дня і у вихідні дні. Це збільшення просто, ну, навантаження на місто, неправильне управління. Тобто в нас, ну, наприклад, в Києві немає погодженого генерального плану. Від цього випливають оці, ну, точкові проблеми, коли ми намагаємось детальні плани окремо погодити,
збільшити навантаження і потім закривати очі і казати, що ми цього не бачимо, цієї проблеми і так далі. Це вирішується автоматичними перевірками, в тому числі методологія там розроблюється мною. Наприклад, щільні забудови, є деякі шляхи для того, щоб, скажімо так, автоматично відразу блокувати можливість, скажімо так, в три рази чи там порушувати законодавство. І лідером, наприклад, якщо математично розраховувати, це щільність перевищена там 18 разів по одній з ділянців в Києві. Тобто взяли там 10 соток, а збудували багатоповерхівку на там 20 поверхів. Цього не повинно бути, і це не можна казати, що одна людина в інспекції чи в якомусь органі це зробить. Тому алгоритми, вони повинні бути автоматично розраховані, і від паркувальних місць до поверховості, до щільності, до площі озеленення, наприклад, да? Ці показники вже вимагаються по кожному об'єкту, тобто в ТЕПах потрібно вписати площу озеленення. І далі маніпуляція будь-яка учасниками, вона відразу буде вскриватись, і, скажімо так, недостовірні дані такі забудовники зможуть втратити дозвільні документи і зробити собі проблему, якщо вони обманюють себе в першу чергу, учасників ринку і всіх, хто купує, або там сусідів і так далі. Ось, пане Олександре, ви сказали, яку відповідальність можуть понести забудовники недобросовісні. А якщо ми говоримо от про столицю, про те, що ви самі сказали, що немає якогось генерального плану забудови міста, тим не менше є плани забудови нових висоток. Хто за цю бездіяльність повинен нести відповідальність? Бо ми знаємо, що в теорії повинно бути так, на практиці зовсім по-іншому. А от хто за це буде відповідати? Ось питання. Це ж регулюється нашим законодавством, яке ми маємо, да? Частково це, ми читаємо і бачимо, що це безвідповідальність, тобто за це, в принципі, ніхто в нас не відповідає. Не можна сказати, що... А як так відбувається? Хто з чиновників? Повинен же ж хтось із чиновників нести за це відповідальність? Кожна людина робить свою роботу і повинна відповідати за те, що вона повинна робити. У нас колективна, частково в нас є колективна безвідповідальність, коли в нас немає конкретної особи, яка відповідає за те чи інше питання. Тобто, якщо брати Київ, моя точка зору, потрібно так погоджувати генеральний план, можливо, погоджувати його адміністративними районами, тому що населений пункт дуже великий, дуже багато спірних питань, і поєднувати, тобто я б, наприклад, робив погодження окремими районами і з інтеграцією до сусідніх районів. Можливо, ми бачимо просто за 10 років генеральний план не погоджений, і, в принципі, я розумію там чому. Так, можливо, що дуже багато конфліктних моментів, які вже порушені, і вони просто не стикуються. А так, можливо, тоді чиновників треба притягувати до відповідальності? О, давайте, підсумовуючи нашу з вами розмову, як ви вважаєте? Я думаю, що чиновник – це посадова особа, вона сьогодні є, завтра немає. Якщо дивитись довгостроково, наприклад, та ж концепція по БІМу, вона вийшла результат це не просто так от щолкнули там, і за рік ми прийняли, і все в нас в цифровому вигляді, в 3D. У 2018 році розроблювалася концепція публічного управління в галузі будівництва, тобто там було більше 20 аналітичних записок, тобто по кожному напрямку, по кожній, скажімо так, реформі, яку ми зараз бачимо. Концепція по BIM-технологіям, це була, там, здається, 10-та аналітична записка, в якій учасники приймали там участь, і далі вона переросла в окрему концепцію, окреме бачення частини цієї проблематики і так далі. І зараз ми бачимо, що
кожний такий елемент, він доходить до закону, він вносить якісь правки в інші нормативно-правові акти, і в подальшому це дозволить, ну, якщо, наприклад, брати з точки зору те, що ми не сказали про експлуатацію об'єктів, то, наприклад, у нас є міст Патона, так? Якщо його просто відфарбувати, то для того, щоб прорахувати кількість фарби, яка потрібна для якогось об'єкту, ми можемо просто з BIM-моделі взяти площу покриття цього металевого якби елементу і відразу розрахувати кількість фарби, яка повинна бути. Тобто, в два рази, чи, ну, скажімо так, по експертизі, чи по кошторисній документації, її вже не можна буде збільшити. Ну, тобто не можна буде намалювати віртуальні квадратні метри, на які витрачаються ці кошти. Це зрозуміло. От, я перепрошую, пане Олександре, просто я, знаєте, от хочу сказати, що так, як ви це розповідаєте, і я це розумію, глядачі, мабуть, теж розуміють, що це непогана досить така ініціатива, ця нова система. Але знову ж таки, чи буде вона працювати, якщо ми знаємо, що у нас бездіяльність, безнакарність, і чиновники, зрештою, не несуть за це ніякої відповідальності, коли, в принципі, повинні би були відповідати за це і нести покарання, навіть якщо, приміром, її там потрібно нести і кримінальну відповідальність за це. Тому, знову ж таки, маємо так, що на практиці це не знаємо, як буде працювати. От на папері воно знову виглядає ось так все дуже гарно, лаконічно. Беремо приклад з інших країн, але при цьому бачимо, що от як буде в Україні, ну, мені, принаймні, поки що не зрозуміло. Бачучи ту бездіяльність, безкарність, саме, власне кажучи, в владних кабінетах. Ну, тут можна багато казав, говорити, що це, знаєте, так, про це те, погано, як буде. Тому що відповідальність є зафіксована, ну і наразі фіксується учасниками ринку. Тобто, якщо ми бачимо кожного учасника, який компетентний за свій розділ проєкту, він ставить наразі вже цифровий підпис, який в подальшому буде мати юридичні наслідки, а два роки тому можна було підробити підписи. Пане Олександре, мабуть, перервався зв'язок. На цьому ж тоді будемо завершувати наш з вами діалог. Нашим глядачам нагадаю, що щойно ми мали розмову із Олександром Терещенко. Це був експерт у сфері будівництва проєкту з розробки другої черги інформаційної системи «Єдина державна електронна система у сфері будівництва». Залишайтеся з першим діловим.